Доброго дня! Ради всіх вітати на нашому прямому ефірі продовження нашого марафону «Фахівці Харкова для мам світу від серця до серця». У нас сьогодні така дуже цікава і важлива тема, і ми запрошуємо Головко Ірину Іванівну, спеціаліста з підготовки до пологів, сімейного лікаря. І так, зараз хочу додати Ірину Іванівну. Так. Щось не виходить. Так, ще ні. Зараз. О, здається, виходить. Ура. Дуже добре. Так, ура. Рада вас бачити, Ірина Іванівна, що в нас все-таки все вийшло. Так. Я розповідаю, що в нас сьогодні така цікава і важлива тема, досить така для кожної мами досить така важлива. Це ще. Як видно, чутно, все добре? Так, здається, все добре. Вам мене добре чути? Ну, трошки підвисає в мене відео чомусь. Так, зараз. У мене щось також трішки підвисає. О, але зараз все, здається, все добре. У нас сьогодні така досить цікава і важлива тема – це перші тижні вдома з новонародженим, як підготуватися, щоб насолодитися материнством, тому що це такий перший тиждень, це він такий особливий, це такий час адаптації мами, всіх членів сім'ї. Малюк цей час багато спить, їсть, позіхає. І головна задача мами – це забезпечити чистоту, забезпечити молоко, а головне – забезпечити, мені здається, таке відчуття безпеки для дитини. От. Тобто, хотілося б більш детально почути про цю тему. Дуже, так, все дуже цікава тема, але щось... Це нормально зі зв'язком? Так, так, так. Все добре. Трошечки у нас, ну, в Україні воно, інтернет трошечки підвисає. Тому, можливо, десь там трохи зависання буде. Я думаю, ми всі труднощі подолаємо разом. Так що все буде добре. Так, ну що, всіх вітаю. Дякую за запрошення. Дуже, дуже рада за те, що така ініціатива була поділитися з матусями всього світу нашим досвідом, нашими знаннями, нашими частинками сердець. І сьогодні моя тема, ну, те, що сказала Оксана, це те, як підготуватися взагалі до зустрічі з дитиною. І тут буде такий конгломерат, знаєте, не тільки якихось практичних навичок, але і, мабуть, моральних і психологічного підготовки. І перше, з чого я хотіла б розпочати, так як це ж є у нас визначення, що таке здоров'я. Тобто ми всі запрошуємо в своє життя наших дітей для того, щоб вони були здорові. І щоб ми, як батьки, могли їм допомогти не тільки, скажімо, дати їм життя, але і далі зробити всі умови, щоб вони були здорові. І в преамбулі Всемирної організації здравоохранення є таке визначення, що таке здоров'я. Це відсутність не тільки фізичних якихось проблем, не тільки відсутність якихось хвороб, але і фізичне, психологічне і соціальне благополуччя. Тобто це складники всього. І ми дуже, як то кажуть, дуже багато уваги приділяємо саме фізичному, тобто те, що, ну, там, ми матусі дуже часто там, яке ліжечко саме купити, які там той же ж пральний порошок або якийсь крем.
І ми дуже багато так на матеріальному заточені. Ну, воно зрозуміло чому, тому що матеріальне ми можемо пощупати. Але дуже багато ще таких великих складників, це дійсно соціальна, тобто соціальна складова в сім'ї, навіть коли дитина приходить в нашу сім'ю, це як батьки спілкуються з дитиною. І не дарма я буквально там пару кустів тому така чек-ліст, чому плачуть малюки. Якщо не бачили, ви можете подивитися. Сьогодні я також це трошечки торкнуся цієї теми. Чому плачуть малюки? Що їм потрібно? І оце складова соціалізації, тобто що дитина, вона не сама, що в неї є батьки, які приходять їй на допомогу. І, звичайно, психологічний комфорт. Тобто не просто приходити на допомогу, але і як саме іде спілкування. І завтра у нас Оля буде виступати. Вона, я думаю, більш цієї теми торкнеться щодо вже спілкування і раннього розвитку. Тому здоров'я – це дуже така обширна тема. І я дуже рада, що, ну, знаєте, така в мене сьогодні тема, і я розумію, що якісь питання піднімала Людмила Олександрівна у темі зі сном пов'язана. Якісь піднімала Свєта і Марина, як вони як більш, скажімо так, взаємодіють по фізичному розвитку плавання, фізичний розвиток дітей. І надалі у нас Оля Шипенко виступала, вона як консультант з грудного вигодування. Тобто ми дійсно в цьому марафоні зібрали всіх спеціалістів, які кожен зі свого боку якусь таку, хай це одна маленька така частинка, але ми дали розуміння, що взагалі для здоров'я ми можемо з вами зробити. Отже, дуже цікаво, я дивлюсь, потроху приєднуються до нашого ефіру. Ось є статистика, від чого взагалі залежить наше здоров'я. Вважається десь 4 складники, складові. Тобто перше, це в процентному відношенні. Це доступність медицини, тобто як взагалі медична доступність в тій чи іншій країні, в тому чи іншому регіоні організована. Тобто це більш така державна історія. Друга складова – це спадковість. Тобто ті гени, ті, скажімо так, набуті, не набуті, а той фундамент, який ми передаємо своїм діткам, і за якихось умов деякі хвороби можуть розвиватися або не будуть розвиватися. Третє – це стан довкілля, тобто екологія. І четверте – це наші постійні якісь звички, наші звички, які повторюються щодня. І якщо є можливість, дівчата, будь ласочка, ось у вашому в процентному відношенні, скільки медицина займає ось у цьому, скажімо так, здоров'ї. І ще раз, 4 складові. Це наші повсякденні звички, наша генетична, так скажімо, складова, тобто те, що батьки нам передають, також довкілля. І медицина. Ось скільки відсотків від медицини залежить? Може, хтось вже знає відповідь? Оксана, як ти вважаєш? Давай. Я вважаю, що насамперед небагато. Відсотків, можливо, 10. Можливо, я помиляюся, але мені так здається, якщо все правильно організовано, продумано і нема ніяких проблем таких, то відсотків 10. Ти умнічка. Дійсно, лише 10% залежить від медицини. Так, Мариночка написала 25%. Марин, насправді лише 10% від медицини залежить наше здоров'я. І воно тому має, скажімо так, обґрунтування. Це дійсно доступність до невідкладної допомоги, тобто щоб людина не померла. Тому у нас були багато реформ проведені, і
зараз у нас така екстремальна ситуація, і дуже багато, все залежить життя людини, збереження від дуже швидкого надання невідкладної допомоги. І також та, скажімо так, допомога, яка надається вже хронічним хворим, щоб не загострювалося їхній стан. І якісь такі звичайні рекомендації, тобто не робити якихось неправильних дій, щоб не усугубляти ті чи інші стани у дітей, а потім уже у дорослих. І виходить, що на медицину, в принципі, 10%, тобто наше життя залежить від там доступності якоїсь невідкладної допомоги, і в принципі плюс-мінус, щоб десь знайти лікаря, проконсультуватися, якщо якась хронічна хвороба. І ті, хто зараз повиїжджав за кордон, майже дуже великий процент, те, що відгуки, що там до вузького спеціаліста там черга і півроку може бути, і тобто не так, як у нас. Я захотіла там до вузького спеціаліста і завтра пішла, як то кажуть, я так захотіла. У нас так більш-менш в Україні простіше отримати таку консультацію. Будь-то приватна практика або там державна по направленню від сімейного лікаря. І в рамках сьогоднішньої нашої зустрічі, так як у нас тема все-таки це перші тижні життя з новонародженим, я б хотіла зупинитися саме на тих станах, які мама повинна виписатися з пологового будинку і знати, що дуже великий відсоток залежить від того, як вона спілкується з дитиною, як дитина в себе веде. І ось у неї повинна бути такий чек-ліст, да? Коли вона повинна турбуватися, а коли вона може понаблюдати. І до 2 місяців було прийнято такий перелік станів, коли викликається невідкладна швидка допомога. Якщо хтось з ручкою і з блокнотиком, ви можете собі ці пункти, ще раз наголошую, це до 2-місячного віку. Перше, що саме таке, саме швидке, це якщо дитина стимулюється, тобто якщо дитина зовсім апатична, тобто це така, як потрібна така, знаєте, як дуже така, дуже важлива історія, що новонароджена дитина, вона взагалі повинна весь час проявляти якусь активність. Якщо дитина 4 години ніяких, не проявляє ніяких проявів, як то кажуть, активності, тобто це такий, дуже такий тривожний значок. Тобто, дитина не просто в'яла, а вона взагалі нікакає. Тобто це перші 2 місяці дуже така ситуація. Ще якщо ця дитина у нас дуже така апатична, і плюс у неї дуже жовта шкіра. Долоньки і стопи. Тобто це дуже, я думаю, ви чули, що є фізіологічна жовтяниця новонародженого, але вона має якийсь ступень. І ось вважається, якщо дитина апатична, погано їсть, вона вся жовта, то це дійсно такий червоний флажок, що потрібно швидко дитині надавати допомогу. Тобто це перше, на що я хочу так звернути увагу. Тобто у батьків повинна бути чітке розуміння, коли ми звертаємось за швидкою допомогою, ось коли ми з пологу виписали нас, і що, на що треба звертати ось ці перші 2 місяці. Тобто жовта шкіра повністю всього тіла, включаючи долоньки і стопи, оця рухова активність за стимуляцію, тобто дитина дуже в'яла. Звичайно, рефлекси. Ірина Іванівна, як можуть виписати роддому, якщо ні. Вона потім? Хвала Богу, я ніколи не бачила, щоб такі діти були. У мене один раз була дуже тяжка дитина, вона дійсно дуже там складна історія була. Але все одно дитинку, її весь час
наблюдали. І тому, ну, скажімо так, це казуїстичні більш випадки, але знаєте як, вони прописані в, ну, скажімо, в переліку, коли потрібно викликати допомогу. І щоб у батьків було розуміння. Зрозуміли? Тобто, коли дитина, наприклад, ми там, батьків дуже, знаєте, як в голові таке сидить, що ой, як я хочу, щоб дитина моя, ну, скажімо так, не доставляла мені якогось дискомфорту. Це своїм плачем, вона весь час там мене трохи турбує, весь час смикає. То мене, як лікаря, навпаки, оці діти активні, які весь час щось требують, це здорова дитина. Ну, там є трошки туди-сюди якісь, а ось отака апатична, оце і не може дихати. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Тобто, якась, весь час якась блювота, тобто дитині щось дають, вона весь час назад. Тобто, неможливість дитину накормити. Це також як обоснування викликати швидку допомогу. А також є у нас ну, це щось зв'язано з температурою тіла. Нижче 35,5. І вище 38. Саме вік до 2 місяців, він такий, це встановлення центру терморегуляції. І тому дуже важливо, це що менше 35,5 і вище 38, ну, взагалі, якщо переохолоджена дитина або дуже така висока температура, дитина також буде отака в'яла і, ну, майже, скажімо так, ніяк. Тобто до першого пункту ми знову повертаємось. Що тут таке важливе? Якщо, ну, я думаю, всі чули, знають, що для зниження температури тіла ліки призначаються з 2-місячного віку. Тобто ібупрофен, парацетамол, складові, вони призначаються з 2-місячного віку. А ось до 2-місячного віку, якщо у дитини температура тіла вище 38, все-таки потрібно її зрозуміти, що з нею не так. І це також така, знаєте, як одна із переліків, що треба все-таки дитину під наглядом тримати і бажано не вдома. Але дуже часто батьки перегрівають дітей. Вони ще не зовсім знають, як дитинку вдіти, ось як зараз, наприклад, температура то мінус 5, то 0, то мінус 10, а дитинки там подарували досить такий теплий якийсь комбінезончик, і мама його на радощах пішли гуляти, вони на 2 години заснули, і дитина перегрілася. Приїхали додому, температура, наприклад, там 37,8, і мама, ой, рятуйте, що ж робити, у дитини температура. Моя порада, ви перше, що зробіть, роздягніть дитину і трошечки, ну, подивіться, що, як далі будуть розвиватися події. Якщо дитина більш-менш після цього перегріву, вона адаптується, більш-менш себе буде відчувати добре, вона вже рухлива активність у неї появиться. І тоді ми переміряємо температуру, а там може бути 37,2-37,5. До речі, я думаю, наші підписники всі знають, що температура тіла у діток в перші місяці вважається, ну так, 37,2-37,5 може бути варіантом норми, бо центр терморегуляції, він ще не дозрівший. Тобто, ну, потрібно розуміти. Активна, гарно їсть, вибачайте, після як какає, все з нею добре, то дитина здорова, все добре. Якщо ж дитина у нас апатична, то це дійсно така історія, коли потрібно звернутися за допомогою. Оксана, хотіла щось питати? Хотіла вас запитати.
От якщо все добре, от ті протипоказання, які на які обов'язково потрібно звернути увагу, будемо вірити, що все буде у всіх добре. От якщо все добре, от якщо брати маму, так як мамі, от, це такий важливий для неї період, от якщо перша дитина, це взагалі таке, ну, щось незвичне, як їй адаптуватися, як їй бути, от висипатися, да, ще дуже важливо, як їй відчувати себе такою щасливою мамою, скажімо так, от як їй адаптуватися? Оксаночка, дякую за питання. Я зараз потроху по ходу нашої теми. Знаєте, я спеціально цю таку саму таку страшнючу таку історію на початок нашої зустрічі поставила, тому що, ну, трошечки, знаєте, так, потрібно розуміти, що ось такі страшні симптоми. Оце страшно. Все інше, воно піддається, скажімо так, на нашим щоденним звичкам. І за маму хочу сказати такі речі, що як матусі взагалі собі допомагати, бо адекватний дорослий біля маленької дитини – це, ну, така архіважлива справа. І мамі потрібно розуміти, що в неї повинен бути перелік помічників. Дуже часто буває, що дітки з різним темпераментом і приходять в сім'ю, наприклад, мама така спокійна, так, все так повільно робить, така, ну, все така тендітна, тато такий, а дитина холерик. Ну, темперамент у цієї дитини такий. І це таке випробування для цієї сім'ї, що при, ну, звичайно, приходиться якось з цього викручуватися. І дуже, дуже, ну, таке одне із практичних завдань ще в допологовому періоді, тобто до того, як дитинка народилася. Ось всі ваші подружки, всі ваші родичі, там познайомтеся зі своїми сусідами, знайомими, малознайомими. І вони, знаєте, як взагалі дуже часто, ой, ти там з животиком, яка краса. Ну, як народиш, ми тобі допоможемо. І ви їх на список. І це буде дуже, дуже так добре. Тому що всі хочуть допомогти, але людям потрібно знати, чим сам. Бо буває така, ну, якась така історія, що, знаєте, якісь наші очікування, вони не співпадають з реальністю. Потрібно розуміти, що мамі, наприклад, дитині мама потрібна 24/7. Особливо перші тижні, перші місяці. Це не лише коли там лактація там, і потрібно годувати дитину. Дитина була 9 місяців у мами в животику, і далі дитина переходить мамі на груди. Ну, тобто весь час знаходиться на мамі. І це нормальна історія. І всі оці помічники, вони дуже добре буде їхня така допомога в якихось побутових справах. Наприклад, там зателефонували там своїй там подружці, там: "Привіт, Оксана, там мені сьогодні твоя допомога потрібна. Ніяк не можу повністю так, мені потрібно з дитиною. Ти можеш там прийти мені там на сніданок там каструлю борща зварити?" І все. Тобто Оксана розуміє, що від неї там така конкретна історія. Або там сусідки, там Марія Івановна, так і так, я дитинку народила, мені дуже буде потрібна ваша допомога. Ви як будете йти в магазин, могли б ви там купити там оте, я по списку дам ось гроші. Це також буде допомога. А мама в цей час може що зробити? Відпочити разом з малюком. І ось такі практичні, вони маленькі такі поради, вони, ну, дуже-дуже полегшують життя з малюком. Тобто не треба, скажімо так, треба вміти просити. Да, ми якось ще соромимося, це якось ще так не дуже прийнято. Я з цим справлюся сама. От таке є. О, це,
Оце не зовсім, скажімо так, нам допомагає, тому що мамі потрібна відновлення після пологів, ну десь як мінімум півтора місяця до двох місяців, вона потроху відновлюється. І це такий дуже складний час, коли їй потрібно уже інше життя. І оцей постійний недосип, ну там Людмила Олександрівна розповідала за сон, але я напомню, що у дитини сон, він дуже коротенький. Так, дитина часто спить, але це дуже короткий сон. А нам, дорослим, ну хоча б 4-6 годин підряд було б дуже добре поспати. А коли дитина весь час смикає маму, постійно просить її присутність у своєму житті, а жінка, ну добре, там вона тиждень не поспавши, другий не поспавши, а далі включаються вже такі дезадаптації. І мама починає вже що? Потроху вона починає на всіх так трохи гиркати. Ну, тому що нервове перенапрудження, воно дуже-дуже дуже складне. Тому дуже важливо матусі мати перелік помічників. І ось навіть зараз вже потроху можна собі так, вже з животиком досить великим, якісь речі тяжкувато робити. І можна, наприклад, там з однією подружкою колись разом пішли в магазин. Я там полюбляю оцей магазин, тому що такі продукти мені вони більш до впаду. Можете разом зараз там зробити покупку одну, другу, третю. А далі просто попросити її, а можна я буду до тебе звертатися за допомогою, щоб ти мені також допомагала вже після того, як народиться дитина. Можливо це зробити? Я думаю, взагалі це дуже просто зробити. Також зараз ми, багато хто перемістився на якісь нові місця, і це також, знаєте, такий досить гарний спосіб потоваришувати з іншими людьми. На новому місці нам взагалі, ця соціальна, можна сказати, це не то, що соціальна активність, але все ж таки оці спілкування, воно трохи знижує тривожність, коли ми перемістилися в зовсім незнайоме місце. І тому дуже важливо, потроху, так, крок за кроком, прохати про допомогу. І не обурюватись, якщо людина вам буде казати, вибач, я не можу. Кожна людина може допомогти і може вам відмовити. Це нормально. І взагалі тема такого післяпологового стану жінки, я вважаю, що потрібно це проговорити. Є такі терміни, як післяпологова депресія, і є те, що називають baby blues, або післяпологова така сум, смуток. І тут така післяпологовий цей смуток, він зав'язаний. Не відновлюється цей сон, він не якісний. Друга історія. Кожна жінка після пологів втрачає деяку кількість крові. Тобто це нормальний фізіологічний процес. Але нам трохи треба, щоб наш організм відновив цю кількість, скажімо так, звичного нам функціонування. І це також трошечки якийсь час займає. Інша справа також це наше емоційне. У нас були якісь очікування, да, коли ми хотіли свою дитину побачити. Це взагалі в нас, знаєте, така картинка в голові, що це там рюшечки, там дитинка сопить носиком і весь час спить. А насправді ми розуміємо, що прикладаємо до грудей, не завжди все спочатку все виходить так, як хотілося. Можливо, якийсь час потрібно приділити, щоб правильно прикладати до грудей, щоб дитинка правильно там положення займала. Дуже це така історія ще. Дуже багато ще лікарів. Хвала Богу, я вже займаюся підготовкою до пологів восьмий рік.
І за цей час все менше і менше вже лікарів залишається ті, що матусь садовлять на таку жорстку дієту. Це також матусь дуже-дуже-дуже, ну це взагалі їх, як, я і ось цього, ну тобто ми через їжу ми якісь гарні емоції отримали. А тут і це запретили, і те запретили. І мама каже: Боже, а що ж мені їсти? Я не хочу там 3-5 продуктів харчування, які весь час приймаю. Ну, тобто, взагалі така якась неприємна історія. І тому важливо знати, що у жінки, яка народила, потрібно, ну, щоб вона розуміла, що вона буде їсти після народження дитини. Взагалі це їжа, яка безпечна, доступна і ну, таких сильних ограничень, в принципі, у нас що? Це сири з плесенью, тобто сири з непастеризованого молока, тобто це просто, ну, скажімо так, може викликати якийсь неправильне, ну, трохи буде мати на матір якийсь вплив, тобто це. А далі, що це їжа, яка свіже приготовлена, цю їжу ми їмо. Ну, це звичайне здорове харчування взагалі. І матуся, яка, наприклад, їй після пологів кажуть, оце не потрібно, це не потрібно, це не потрібно, це не потрібно. Там все, що вона звикла, і ще оці обмеження, і мама, скажімо так, також їй становиться не по собі. Що, який вихід з цього? Жінці потрібно знати, що поки вона знаходиться в положенні, поки вона винашує дитинку, дуже круто, коли у неї є можливість хоч трішки зазирнути, що таке здорове харчування. І оця піраміда харчування, коли є у нас довголанцюгові вуглеводи, тобто це крупи, каші, а далі багато клітковини, це зелень, овочі, фрукти, повноцінні білкові продукти, це молочні, м'ясні, рибні і ну, такі гарні жири. Оце повноцінне харчування вона повинна перенести далі, коли вигодовує дитинку своїми грудьми. І тоді не буде ніяких таких проблем, бо матуся вигодовувала під час вагітності, вона цим дитинку свою питала. І далі, як то кажуть, логічне продовження через груди. І у дитинки не буде якихось таких сильних алергічних реакцій на ті продукти, які вже знайомі були, поки дитинка знаходилася у мами в животику. І оце повноцінне харчування – це дуже такий важливий складник, щоб у мами не, ну, надалі не розвилася оця післяпологова депресія. Забабіблюсь ще трошечки. Тобто дивіться, які складники, чому ця мамина, ну, така грустінка включається. Змінився ритм життя, можливо, якісь не зовсім правильні рекомендації щодо її харчування. Весь час мама не досипає. І оці речі трошечки на маму, як то кажуть, тиснуть. Зазвичай це десь, ну так, починається після 2 тижнів, після пологів, плюс-мінус, у кожної жінки по-різному. І воно триває до 2 тижнів. Тобто таке в емоційному плані ми так народили дитину, ми на емоціях, все супер класно. Потім починається трошечки так встреча з реальністю, да, і ми потроху, що не так все райдужно. Мама починає дуже класно, якщо мама в цей період проплачеться, тобто в неї були якісь підвищені такі очікування, да?
Я вибачаю за русизми, бо ми все-таки харків'яни, і поки повністю перелаштуємось на українську мову, ще деякі слова тяжкувато. І після того, коли вже мама вже плюс-мінус, ну, дуже класно, якщо в цей період є якісь помічники, вона більш-менш починає хоча б висипатися, ну, в рамках того, що вона може зробити. І потім через два тижні починає вже виходити з цієї ями, як то кажуть, емоційної. І оце все триває плюс-мінус десь до півтора місяця, ну, дитині десь півтора-два місяці, і мама повинна вже, в принципі, вийти з цього стану. Якщо вже це триває, оцей поганий такий стан, і весь час мама не може знайти в собі сили там турбуватись за дитиною, в неї взагалі вже щось, ну, зовсім так, якщо вже це триває десь близько там 3-4-5 тижнів, то це вже так для оточуючих такий дзвіночок, що потрібно звернутися все-таки спочатку для психолога. Ну, якщо ви організували мамі більш-менш пристойну там допомогу, більш-менш вона починає там відпочивати, то, ну, ніяк вона не може вийти з цієї ями такої емоційної. Тоді потрібно звернутися до психолога. Десь після шостого місяця, ну, дитинка, коли народжується, ось депресія, вона, якщо дуже-дуже довго цей такий стан триває, то після 6 місяців дуже часто можуть вже встановити післяпологова депресія, ну, так скажімо так, реальна, да? І та, що вже потребує якогось, можливо, і медикаментозного. І тому оточуючим дуже такий важливий момент, що потрібно за матусею дуже уважно слідкувати, щоб все-таки їй допомагати. Я, мабуть, дам, є такий тест на післяпологову депресію, Единбургська шкала послеродової депресії. Він дуже простий і такий опитувальник самоконтролю. Це буде такий як подарунок всім, хто хоче. Можливо, там якось зробимо таку розсилочку всім, хто забажає такий тест на післяпологову депресію пройти. І дуже важливо, що зробити? Пройти цей тест і через два тижні його повторити. Якщо динаміка, ми почали вибиратися, все добре. Якщо було там, наприклад, одна кількість балів, а стало ще гірше, то тоді це вже дійсно така лакмусова папірець, що потрібно вже звертатися за допомогою до спеціаліста. Так, вертаємося до нашого початку життя з дитинкою, да, ці два тижні. Взагалі в світі була прийнята концепція 1000 днів. І я хотіла трошечки на ній зупинитися. Концепція 1000 днів, вона дійсно така досить логічна і вона дуже, ну, така глибинна. Бо в цій концепції це від початку зачаття і до повністю 2 років дитини. Тобто концепція 1000 днів, вона у цей проміжок часу торкається. Тобто все, що період вагітності, як проходили наші пологи, що було в післяпологовому періоді, і перші 2 роки життя з дитинкою – це, ну, базовий фундамент здоров'я, який закладається на все життя. І його складники взагалі, якщо так подивитися, ну, ми вже так трошечки того торкалися. Це перше – це психологічна складова, тобто атмосфера в сім'ї. Дуже важливо, коли всі учасники – ну, сім'ї дуже різні бувають. Це може бути просто мама з дитинкою, тому що зараз в еміграції багато хто в таких обставинах. Це може бути сім'я, коли там тато, дитинка, мама. Це взагалі дуже, дуже класно і дуже круто, коли є така можливість. Або там бабуся, або дідусь, сестра, брат, ну, тобто хтось іще. І ось важливо, коли є одне з одним таке спілкування і відчування одне одного, кому потрібна допомога. Тому дуже прошу, питайте, як ти себе почуваєш, ну, матусю, яка недавно
народила. Намагатися її так огорнути якоюсь більшою турботою, бо жінка після пологовий період, колись давно були такі обряди там, закриття пологів, вони проводилися десь через 40-60 днів. Ну, тобто це дійсно ці півтори-два місяці, які потрібно жінці для відновлення, щоб вона хоч трішечки зібралася докупу після пологів. І тому дуже важливо, щоб в сім'ї оце було таке, таке більш чуттєве ставлення до жінки, яка народила. Не тільки до дитинки, увага, але і до жінки, яка також безпосередньо дала йому життя. Тобто психологічна атмосфера – одна із таких фундаментальних. Другий такий великий пазл – це харчування. Ну, що казати, саме ідеальне, саме, що можливо взагалі придумати, що могла дати природа – це дійсно грудне мамине молочко. І потрібно всім разом багато, скажімо так, приділяти цьому уваги, щоб зберегти грудне вигодовування. Зараз період повномасштабної війни, що зараз у нас відбувається, доступність до чистої води, до підігріву там тої ж води, щоб зробити ту суміш, а і взагалі суміш не завжди є у доступі. А мамини груди, вони завжди поряд. І я слідкувала досить багато, коли на початку повномасштабного вторгнення багато наших дівчат, харків'янок, вони мігрували, так, евакуювалися в більш безпечні місця, і багато хто стикнувся з тим, бо їдучи в машині там двоє-троє суток, це дуже складно організувати там ту ж суміш якусь, наколотити води десь знайти. А груди завжди з тобою. Тому все потрібно робити, щоб забезпечити грудне вигодовування малюка. І при його неможливості, я знаю, що багато волонтерів роблять, але все-таки грудне вигодовування – це еталон здорового харчування і здоров'я взагалі. Можна, скажімо так, багато-багато співати, яке наше грудне вигодовування корисне, але все-таки все намагаємося робити, щоб його зберегти. Третій пазл, із чого складається наше здоров'я, це фізична активність. За фізичну активність не буду розповідати. Світа і Марина все вже, скажімо так, поділилися цим. Тобто фізичний розвиток – це також опосередковано і стимуляція мозкової діяльності, тому діти, які фізично активні, ну, в них дуже-дуже, вони і розумні, тобто в них такий базис для розумових здібностей виникає. А далі, дуже важливий догляд за дитиною адекватний. І що таке адекватний? Це, знаєте, раніше колись була така все вимити, там стерилізувати, все-все-все так, що було чистеньке. Потім трошечки відійшли від цієї концепції, бо ми живемо у світі мікроорганізмів, і у нас мікроорганізми, у нас, вони завжди живуть на нас. І дуже, дуже класно, коли не стерильно, але чисто. Я дуже, дуже раджу подивитися. Є такий документальний фільм, називається «Малиші». Там іде підхід, ну, автори так просто знімали, як в різних регіонах світу доглядають за малюками першого року життя. Ну, заради такої цікавості можете подивитися. Там є, ну, так, цивільний підхід, як дитинку, як вона спочатку з народження, як вона взагалі проходить. І для такого контрасту в різних, ну, скажімо так, не зовсім для нас зрозумілих умовах дітки ростуть. І ну, я не закликаю вас до того, щоб, знаєте, там, разом з овечками дітей вирощувати, але все ж, це так дає трошечки задуматися, що
ну, діткам оця стерильність, вона не завжди потрібна. І чистота так, а стерильність, вона не потрібна, бо там, де, знаєте, як свято місце, пусто не буває. Там, де стерильність, туди зачасту якраз перші поселяються колонії не зовсім гарних мікроорганізмів. І оце перше, коли дитина тільки народжується, перший контакт шкіра до шкіри. Я дуже рада, що у нас в усьому світі взагалі така на законодавчому рівні, що 2 години на мамі або на таткові дитинка проводить контакт шкіра до шкіри. Тобто материнська або батьківська мікрофлора, вона повністю заселяє шкіру новонародженої дитинки. І, до речі, ось чому після народження є такі рекомендації: пуповинну ранку нічим не обробляє. Вважається, що корисна мікрофлора заселилася на пуповинний залишок, і тому. Але коли по якимось причинам не було цього контакту, то тоді пуповинний залишок обробляється антисептиком. Ну, тобто ось такі ось моменти, вони прописані навіть зараз уже на законодавчому рівні. Оксаночка, скільки у нас часу, тому що... Небагато часу, нам потрібно, така тема дуже цікава, я прям залюбки, я сижу вас слухаю, і так мені все цікаво, так, і важлива ця тема, і дуже добре, що ми про це говоримо, я вам скажу, от я скажу такий приклад, я зараз знаходжуся в Германії, і в нас в одної мами, я її особисто не знаю, але знаю таку ситуацію, тому чому потрібно про це говорити? У неї забрали дитину саме із-за післяродової депресії. І зараз, зараз я не знаю, як вона її поверне. До сих пор їй не віддали дитину. Тому потрібно про це говорити, потрібно допомагати, потрібно все робити, щоб таких ситуацій не було. Тут, розумієте, зараз дуже, що у нас ті, хто евакуювалися із своїх насиджених місць, ми всі ми в нових умовах, а особливо, коли тут мовний бар'єр, це, якщо інша країна, повністю друга культура, і ось ця, скажімо так, оця історія, воно ще таким фанить фундамент такий, що тут все чуже, а іще і фізіологічні зміни якісь у жінки виходять. До речі, у нас зараз дуже багато в Україні, дуже багато проєктів психологічної допомоги безоплатно. І я вважаю, що дівчата будуть звертатися, і якась, наприклад, така, можливо, хай це буде там поверхнева допомога, але хоч вектор направлення, куди йти, чи вже тут потрібно вже якась допомога більш така медикаментозна, чи ще можна якимись діями виправити. І також потрібно дивитися, який час оця, термін цієї депресії. Тому що перше, що я рекомендую, пройти оцей тест «Единбургська шкала післяпологової депресії». Ще дам посилання, сайт психологів, там більш така, більший опитувальник по депресії. Взагалі немає значення, це післяпологова депресія чи просто депресія. Депресія, як то кажуть, вона має одні коріння. Але післяпологова, вона є якісь фізіологічні зміни, змінився звичний устрій життя, потрібно весь час догляд, недосипання, якісь зміни в самому організмі мами. І післяпологова, вона зазвичай не післяпологова депресія, а іменно це бебі-блюз, тобто це мамина грусть. Вона має якийсь обмежений термін. А те, що більше 2 місяців вже триває, то це дійсно вже потрібно там допомога спеціалістів. Так, ще хотіла буквально декілька слів сказати, чи є у нас трошечки?
Я хотіла ще зупинитися на оточуючому просторі для дитинки. Я розумію, що ми всі в різних умовах зараз знаходимося, але все-таки я наголошую, що таке тестування будинку на безпечність – це дуже-дуже важливо. І де б ви не знаходилися, я розумію, що хтось там в якихось умовах різних знаходиться. Перше, на що потрібно звернути увагу? Це повітря, яким дихає дитина. Я думаю, термометр можливо знайти де завгодно. І вважається, що 18-20 градусів, 23 – це, скажімо так, найвища відмітка. Є люди, які більш теплолюбиві. І от від 18 до 23 градусів – це та температура, яка комфортна для слизових оболонок. Дуже часто, більш старші дітки, мами там кажуть, ось у мене дитина весь час кашляє, кашляє, кашляє. І коли починаєш розбиратися, в яких умовах живе дитина, а дитина живе в сухому гарячому повітрі, тобто у них в кімнаті там 27 градусів, і це для них окей. І дуже-дуже висока, така вологість повітря там в районі 30%. Тобто перше, коли ви дитинка приходить до вас в ті умови, де ви знаходитеся, хоча б простенький термогігрометр бажано б мати. Це той такий прилад, який вимірює не лише температуру повітря, а і вологість. І вже наступний крок, якщо сухе повітря, тоді вже можна там взяти десь той зволожувач повітря. Тобто деякі батьки витрачаються на зволожувач повітря, а спочатку в цій же ж там кімнаті воно там ізначально 60% вологість, а то 70%. Там можливо, що навпаки потрібно осушувати повітря. Тому перше – це термогігрометр для того, яким повітрям дихає ваша дитина. Друге – постійний притік свіжого повітря. Тобто візьміть собі за таку гарну звичку весь час провітрювати своє приміщення. Менше пилу, менше бруду, більше кисню і менше мікроорганізмів. Це взагалі така базова історія. Наступний крок по оточуючому простору. Де у нас знаходяться медикаменти і побутова хімія? Це такі дві речі, як то каже, така не зовсім нам, скажімо так, історія, яка, можливо, не кожного дня ми чуємо, але вона дуже така неприємна. Коли дітки потроху ростуть, вони починають дуже цікавитися оточуючим світом, і там у віці 9, 10, 12 місяців вони вже активно переміщаються по тому простору, де вони знаходяться. Там, на четвереньках, десь навіть ще не вміючи ходити, вони по стіночці, але вони цікавляться всім. І тут дуже важливо дійсно забезпечити безпеку дитини, тобто передивіться, де у вас знаходиться аптечка. Перемістіть її десь повище, закрийте в якісь коробки. Це дуже важливо. І теж... Так. У нас... мають там аромати то персика, то лимона, то ще чогось. А дитинка цього, їй вже ж все цікаво, і вона може, не дай Боже, це до рота взяти. Тому побутову хімію також тримаємо десь на високих полицях, щоб туди не було доступу у дитини. Наступне. Ми дуже багато зараз у нас якихось пристроїв, які там на зарядках, десь розетки, ось ці дуже багато у нас якихось проводів.
Тому також старайтеся десь, ну, хоча б в тій кімнаті, в тому куточку, де знаходиться дитина, де вона там десь на підлозі знаходиться, щоб не було у доступі цих розеток і проводів. І мілкі гострі предмети, тобто наші колющі, режущі є, тому що деякі матусі після пологів починають якимось, то хтось в'яже, хтось шиє, вишиває. Ми таким чином заспокоїмо свою нервову систему, це дуже добре. Але старайтеся ці всі свої такі хобі десь тримати на віддаленні від дитини. І така дуже, дуже велика просьба від мене, да? Прохання, щоб весь час потроху так оточуючий простір тестували. Чи нічого не з'явилося новенького, що могло зашкодити моїй дитині. Взагалі у нас така дуже сьогодні обширна тема. Я намагалася хоч трішечки, потроху, хоч два слова сказати на той, на інше питання. Оксана, може в тебе ще якісь питання? Я думаю, там хвилинка ще. Ірина Іванівна, дуже вам дякую. Я просто хочу зберегти ефір, переживаю, щоб ми його зберегли, тому нам потрібно завершувати. Дуже цікаво, дуже вам велике дякую. Ми піднімали ті теми, можливо, які не дуже, якби, да, краще ж говорити за позитивне, але це ті важливі теми, які потрібно озвучувати, які потрібно проговорювати. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що у нас наприкінці нашого марафону буде розіграш однієї консультації від наших експертів. І тобто, можливо, комусь потрібна буде допомога, і, можливо, є можливість навіть виграти одну із консультацій. От, Ірина Іванівна, дякую, що запросили. Так, дякую вам велике. Я думаю, що ми будемо продовжувати такого роду марафони і спілкування, щоб більше доносити інформації до наших мам. От, будемо прощатися, всього вам кращого. Так. Дякую. Всім миру і злагоди, і здоров'я нам всім. Все. Да, дякую. Моє сердечко з нами, з усіма, з матусями. Все. Бувайте, до побачення. До побачення.